жертви серед мирних жителів Донбасу і окупаційне свавілля в Криму. В ООН оприлюднили звіт щодо прав людини в Україні. Тарифи на газ, тепло і гарячу воду для населення незмінні, обіцяє прем'єр Денис Шмигаль. В Європі стрибок цін на електроенергію. До чого тут другий північний потік і питання газового транзиту? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Понад 9 тисяч нових випадків ковіду в Україні за минулу добу. Найбільше інфікувань на Харківщині, Дніпропетровщині, Львівщині і Одещині. Київ сьогодні до цього переліку не потрапив. У шпиталі напередодні більше як 9 тисяч хворих. 140 людей померли від ускладнень. У МОЗі вкотре наголошують, захиститися від тяжкого перебігу коронавірусу можна, зробивши щеплення. Від початку вакцинальної кампанії в Україні повністю імунізувались понад 5 мільйонів 355 тисяч громадян. Через зростання кількості хворих на коронавірус в Україні напередодні ввели карантинні правила жовтої протиепідемічної зони. Що змінилося з її запровадженням, наші журналісти в регіонах з'ясовували. 15 шкіл Дніпра мали би перейти на дистанційне навчання. 24-та школа у цьому списку. Нам не вистачало для того, щоб було 80%, не вистачало 4 вчителя. Однак за добу в закладі виправили статистику і подолали необхідний бар'єр вакцинованих педагогів. Краща ситуація з вакцинацією серед освітян у Кропивницькому. Із 40 шкіл до норми імунізованих не дотягли лише 3. Одна школа повністю закрита на дистанційне навчання, і дві школи працюють в змішаному форматі. Це означає, що в 17-й школі, де відсоток вакцинації на сьогоднішній день 74%, працюють тільки перші-четверті класи. 32-га НВО, 67% вакцинації і працюють перші-четверті класи. На Прикарпатті у звичному режимі лишилося працювати менше, ніж чверть усіх шкіл. Частково на онлайн-навчання перейшов і ліцей в селі Клубівці. Директор каже, щепилися вже 70%. Я думаю, що в найближчий час ми подолаємо цю планку 80%. Контролюючі органи, такі як Держпродспоживслужба, також Національна поліція, сьогодні вже почали активно працювати по всіх громадах нашої області з метою виявлення таких колективів, де не дотримуються цих вимог. У жовтій карантинній зоні жорсткішими стали вимоги до роботи кафе, ресторанів та кінотеатрів. Кав'ярні й надалі приймають відвідувачів. Тут кажуть, і до сьогодні дотримувалися всіх вимог – масковий режим, дистанція та дезінфекція. Наразі ми будемо просто попереджувати людей, що є велика вірогідність, що в красній зоні вже буде обов'язково сертифікат або не проходження ні в кафе, ні в торгові центри, нікуди майже. Та за порушення правил карантину передбачені чималі штрафи. Пересічні містяни за свою безвідповідальність можуть заплатити від 17 до 34 тисяч гривень. А для посадовців суми можуть сягати 170 тисяч. 5 разів ворог на Донбасі порушив режим тиші попередньої доби. У напрямку Південного і Кримського найманці атакували з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а в бік Новолуганського били зі стрілецької зброї. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь лише з дозволеного мінськими домовленостями озброєння. У нашому війську без втрат. Застосовує стрілецьку зброю, але в основному це артилерія, це міномети, крупні калібри. Зокрема, у сусідів це практикується. Збільшення кількості обстрілів на Донбасі, порушення прав людини в окупованому Криму та конституційна криза. Управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднило звіт щодо України. Зокрема, в документі зазначено, що внаслідок ескалації на сході України зросло число жертв серед мирного населення. 15 загиблих і 47 поранених за півроку. Та випадків пошкодження цивільних об'єктів. В окупованому Криму Росія, як і раніше, обмежує свободу мирних зібрань. Також задокументовані факти катувань і жорстокого поводження з боку ФСБ щодо кримсько-татарських активістів. Крім того, в ООН стурбовані ситуацію навколо Конституційного суду, яка ставить під загрозу верховенство права в Україні.
Комунальні тарифи не зростуть, а от на субсидії грошей бракує. Про це заявив прем'єр-міністр під час години запитань до уряду. Денис Шмигаль запевнив, що Україна повністю готова до опалювального сезону. Щоб уникнути зростання сум для споживачів газу, уряд запровадив річні цінники і передбачив компенсації для теплокомуненерго, аби ті не піднімали тарифи на тепло та гарячу воду. А от субсидії треба дофінансувати. За розрахунками Мінсоцполітики, до кінця року потрібно ще близько 12 мільярдів гривень. Тарифи на газ для населення незмінні. В травні ми запустили річний продукт для людей, де ціна на весь рік складає менше 8 гривень. Незалежно від коливань ціни на біржах чи хабах, ця ціна не змінюється весь опалювальний сезон, тобто практично до кінця квітня 2022 року. Тарифи на тепло та гарячу воду незмінні. Ці тарифи встановлює місцева влада. Ми забезпечили всі умови, аби підвищення тарифів не було. Українських олігархів до відповідного реєстру вноситиме НАЗК, а робитимуть це за зверненням спеціальної комісії, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він зазначив, що парламент ухвалив поправки до закону, які дозволяють регулювати формування реєстру олігархів саме таким чином. Нагадаю, напередодні Верховна Рада ухвалила закон про деолігархізацію. Він передбачає створення реєстру осіб, які мають значну економічну або політичну вагу у суспільному житті, тобто олігархів. І запроваджує декларування службовцями контактів з особами, внесеними до цього переліку. У документі прописано, що визнання олігархів – це прерогатива РНБО. Ті, хто потрапив до реєстру, зобов'язані подавати електронну декларацію. Їм буде заборонено фінансувати партії і брати участь у великій приватизації. До Києва прибув літак із евакуйованими з Кабула. Серед сотні пасажирів – громадяни України, а також піддані Ватикану та Канади. Евакуйовані здебільшого етнічні афганці, які мають закордонні паспорти. Про евакуацію Україні вдалося домовитися з новим режимом. Переговори з талібами були тривалими і доволі важкими, повідомили в МЗС. Їх вели одночасно Міністерство оборони та закордонних справ, а також розвідка з представниками Пакистану, Туреччини і Катару. Тернопільщину напередодні трусило, там зафіксували поштовхи інтенсивністю майже 4,5 бали. Які наслідки землетрусу і чи варто чекати нових коливань, розкажуть наші кореспонденти. Перші поштовхи поблизу Чорткова місцеві відчули близько 6-ї ранку. На записах із камер спостереження чути гуркіт. Видно, як хитаються метрові паркани, вмикається автоматичне освітлення. Коливання відчули і в домівках. Ліжком так потрясло, аж хатою потрясло. Я думаю, що щось сталося, що тряснуло. У сусіда є трактор, я думаю, може, можливо, трактор він запустив, або, ну, не знав, що, або вітер такий сильний. Землетрус відчули не тільки в Чортківському, а й у Тернопільському районі, зокрема в самому Тернополі, а також і в сусідніх Чернівецькій, Вінницькій, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях на відстані до 200 кілометрів. Зафіксували землетрус і в Європі у Потсдамському центрі. Надзвичайники повідомили, поштовх був із магнітудою майже 4, а в епіцентрі його сила могла сягати навіть 6. Це був землетрус, який спричинений тектонічними чинниками, тектонічними явищами. Очевидно, один з місцевих тектонічних розломів активізувався. Схожий за природою землетрус на Тернопільщині фіксували 19 років тому. Його епіцентр був дещо північніше, поблизу Теребовлі. Тоді земні поштовхи навіть зруйнували будинки. Цікаво, що землетруси в цьому районі відбувалися і в минулі роки. Зокрема, відомий землетрус 1903 року. А координати його епіцентру майже ідеально співпадають з тим, що був. Науковці кажуть, це не останній землетрус у регіоні, місце сейсмоактивне і в майбутньому слід чекати нових поштовхів. Галина Якушко, Іван Сірецький, Жанна Дучак, телеканал «Інтер». Нові подробиці у справі замаху на Сергія Шефіра оприлюднили в поліцію. Кажуть, уже встановили, де приховувався стрілець під час нападу. На місці злочину знайшли набої угорського виробництва. Слідчі не відкидають, що у лісосмузі нападник міг залишити і зброю, тож територію обшукують. Залучили і водолазів. Також поліція вже опитала свідків, серед яких грибники і пасажири авто, що їхали за машиною Шефіра. Нагадаю, в середу вранці біля села Лісники під Києвом невідомі з автомата обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав і з вогнепальними пораненнями стегна до лікарні доправили його водія.
Працівники СБУ затримали двох чоловіків, яких підозрюють у викраденні доньки депутата Полтавської облради. За її звільнення вимагали 470 тисяч доларів біткоїнами. Слідчі з'ясували, що схему організував чоловік, який перебуває у київському СІЗО. Його обвинувачують у вбивстві. Спільника він знайшов через інтернет. Батьки дитини тероризували погрозами 2 тижні. Наразі викрадачі під вартою. На Одещині правоохоронці ліквідували злочинне угруповання у місті Южне. 4 кримінальників залякували і викрадали людей. Вимагали з потерпілих великі суми грошей та майно. Учасників банди затримали, коли ті намагалися вивезти в багажнику чоловіка. Його змушували переоформити землю вартістю 200 тисяч гривень за повернення вигаданого бортугу. Наразі слідство встановлює інші факти вимагання і знущань. В Івано-Франківську сотні батьків уже другу добу намагаються записати дітей у новозбудований садочок. Люди окупували місцеві ЦНАПи, навіть ночували під стінами будівлі. А все, щоб потрапити туди першими і зареєструвати свою малечу. Адже місць усього 200, а охочих у рази більше. Чим усе закінчилося, знають мої колеги. Перший день жовтої зони, а в центрі Івано-Франківська – аншлаг. Майже 500 людей штурмують центр надання адмінпослуг. Кожен намагається потрапити першим, аби записати дитину в садок. Новозбудований садочок «Джерельце» відкрили в Івано-Франківську лише місяць тому. Реєстрація в дошкільний заклад мала початися сьогодні зранку, розповідає франківчанка Наталія. Я чисто випадково через соціальні мережі бачу, що відбувається такий ажіотаж навколо ЦНАПу. Я лишаю малого свекрухи, за 100 кілометрів просто сідаю на перший автобус, їду в Івано-Франківськ і прибігаю сюди. У списку Наталя виявилася аж 246-ю, а місць лише 200. Жінка на 8-му місяці вагітності, тож вирішила не ризикувати здоров'ям майбутньої дитини. Після довгих переконань і виклику поліції, інші батьки дозволили їй піти додому і не викреслили її із списку. Якісь живі черги, для чого це потрібно, якщо можна цивілізовано прийти у день відкриття реєстрації, стати в чергу і зареєструватися. Вагітні, каліка, ночуйте, немає значення. О 9-й ранку за складеним списком люди почали заходити в ЦНАП. Ми з сім'єю тут від 9-ї години ранку ще від вчора, тому я рада, що ми вже дійсно тут. Очікую, що моя дитина піде в державний садок, бо зараз вони ходять в приватний, і ми платимо досить велику суму грошей. У департаменті освіти міськради кажуть, на такий сценарій очікували. Охочих більше, ніж місць у закладі. Утім, проблем із садочками в Івано-Франківську немає, наголошує чиновник. За останні 5 років, каже, у місті збудували 9 нових. І нині дошкільною освітою захоплені 98% дітей. Тут є суто якийсь людський фактор. Ну, звичайно, що новий якісний садок, і батьки хочуть, щоб їхня дитина потрапила в цей заклад освіти. Дана ситуація, це десь було прогнозовано, напевно, тому що коли відкривається новий заклад дошкільної освіти, напевно, вони користуються підвищеною популярністю. Аби ситуація більше не повторилася, у міській раді планують запровадити онлайн-реєстрацію, яка нині діє для запису в перші класи. А щоб люди не ночували під стінами ЦНАПу і цієї ночі, всіх зареєстрували, і тепер кожен зможе прийти в установу вже на визначену годину. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Понад 510 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Індії. Понад 8,5 тисяч інфікованих померли. В Ізраїлі посилили карантинні обмеження. Невакцинованим учителям і вихователям дитсадків заборонили працювати. А в Португалії карантинні обмеження послаблюють. Україні вперше за 1,5 року відчинять нічні клуби та бари, проте тільки для щеплених громадян. Їх у Португалії майже 84%. Євросоюз шукає, як стримати зростання цін на електроенергію. Яких заходів збираються вжити, дізнавалася Олена Абрамович. Ціни на електроенергію за півроку зросли втричі. З такою проблемою зіткнулися Іспанія та Португалія. Середня вартість мегаватт-години в цих країнах – 175 євро, а в Британії цифра зовсім приголомшує – 183 євро. На сьогодні це найдорожчий тариф у Європі. Раптові цінові сплески пережила і низка інших держав. Тож міністри енергетики ЄС зібрались порадитись, як це зупинити. Тут справді є про що говорити, адже за останній рік ціни на енергоносії разюче зросли. На електроенергію та газ більш ніж на 40%. Це ненормально ні для економіки, ні для громадян.
Тут необхідні міжнародні зусилля, щоб захистити людей. З одного боку, зменшити викиди заради клімату, з іншого – уникнути енергетичної бідності. Спроба відмовитись від виробництва електрики шкідливими для довкілля шляхами, зокрема спалюванням вугілля, підвищила попит на газ і, відповідно, зросли ціни, пояснюють аналітики. Вплинув на ситуацію і новий російський газогін в обхід України. Щоб пришвидшити запуск другого потоку, Кремль вирішив продемонструвати Європі, що таке дефіцит газу. На Європу вплинуло рішення Москви скоротити постачання блакитного палива через Україну. Вона не забронювала потужності українських трубопроводів на жовтень. Через менше, ніж зазвичай, обсяги постачання газу, європейські резерви, які використовували для зберігання запасів на зиму, тепер значно скоротилися. Міжнародне енергетичне агентство цього тижня закликало Росію збільшити експорт газу, щоб подолати кризу. І щоб ЄС міг як слід підготуватися до зими. Водночас європейські міністри вирішили, що державам слід підготувати низку інструментів для штучного стримування цін. Скоротити податки на виробництво електроенергії, запровадити субсидії. Є інструменти для негайного вирішення ситуації. Це політика щодо ПДВ та акцизів, пряма підтримка споживачів, а також спеціальні заходи для домогосподарств та малого бізнесу. Погодились міністри з тим, що ця ситуація продемонструвала, наскільки погано бути залежним від чужого газу та енергоносіїв. І ще раз наголосили на необхідності пришвидшити перехід на відновлювані джерела енергії та модернізувати будівлі і підприємства, щоб знизити рівень споживання енергії. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Іспанія потерпає від злива, а в результаті від повені. Сильні дощі накрили західні та південні регіони країни. Найбільше постраждали Балеарські острови, багато автомагістралей затопило. Залізничне сполучення працює з перебоями. Місцями випав навіть град. Негода знищила врожай винограду, посівів хурми та цитрусових. Місцеві фермери повідомляють про збитки на 8 мільйонів євро. У неділю у Німеччині парламентські вибори. Наразі найбільші шанси на перемогу у соціал-демократів. Партія, яку веде на вибори Олаф Шольц, за опитуваннями лідирує з розривом у 3%. І чому поліціла, яку вважали аутсайдером перегонів, раптом вибилася у фаворити? І хто такий Олаф Шольц? Тетяна Логунова розкаже. Ми вже чимало зробили, але можна досягти більшого. Я борюся за мінімальну зарплату 12 євро за годину, щоб 10 мільйонів працівників отримували більше, за будівництво 40 тисяч нових квартир щороку, за стабільні пенсії, за захист клімату. І тому прошу віддати мені свій голос. Це передвиборчий ролик Олафа Шольца, кандидата в канцлери Німеччини від соціал-демократичної партії. Політсили, яка стала справжньою сенсацією цієї парламентської кампанії. Ездеки, яким ще навесні прогнозували в найкращому разі третє місце на виборах, наразі лідери соцопитувань. І все завдяки вдалому вибору кандидата в канцлери. Обираючи парламент, німці голосують за партію та її політичну програму. Але зараз, коли йде, здавалося б, незмінна Ангела Меркель, питання її наступника вийшло на перший план. І тут ездекам пощастило. Вони підібрали кандидата, якого виборці вважають кращим за претендентів від інших політичних сил. Шольца хочуть бачити канцлером понад 40% виборців. Для порівняння його основних конкурентів Арміна Лашета та Анна-Лену Бербок не більше як 20%. Рецепт його популярності вже пояснили політологи. Шольц – найдосвідченіший із кандидатів. Був бургомістром Гамбурга, міністром праці і соцполітики, а останні 4 роки пропрацював віце-канцлером і міністром фінансів в уряді Меркель. У нього чітка соціальна програма, а ще він майже в усьому копіює Ангелу Меркель. Той же виважений тон, міміка і навіть жести. Виборці визнають, що в Шольца найбільший досвід роботи на державних посадах. І він справді дуже схожий на Меркель. Обережний, виважений, стабільний. Ангела Меркель, щоправда, просто з трибуни Бундестагу порадила німцям не голосувати за ездеків та Шольца. Але той не образився. І вам спасибі за спільну роботу, пані федеральна канцлерко.
Повторює Шольце зовнішньополітичний стиль канцлерки, хоча ездеків традиційно вважають більш проросійською партією. Наразі від Шольца не чули нічого, щоб до нього не говорила Меркель. Він за запуск другого північного потоку, за умови збереження транзиту Україною, проти постачання Києву зброї. Засуджує анексію Криму і агресію Росії на Донбасі, але вважає, що ЄС повинен вести прямий діалог із Москвою. І поки що не бачить перспектив вступу України в Євросоюз та НАТО. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». США та Франція помирилися. Президенти двох країн домовилися про відновлення відносин після субмаринового скандалу. Вашингтон навіть повернеться, посол Франції відкликаний тиждень тому. На чому зійшлися, розкаже Вікторія Парфенюк. У відносинах Франції і США – відлига. Після розмови очільники держави оголосили перемир'я. У Білому домі заявляють, уже наступного тижня посол Франції повернеться до Штатів і продовжить роботу. Тон розмови був дружнім. Цей дзвінок став, як ми сподіваємося, як президент сподівається, кроком до повернення нормальних, важливих і постійних взаємин Сполучених Штатів і Франції. Розмова тривала близько 30 хвилин. Почубилися країни через будування підводних човнів для Австралії. Договір на це наразі оцінюють у 60 мільярдів доларів. Угоду спочатку уклали між Парижем і Канберою, проте Вашингтон запропонував останній, привабливіший контракт. І угоду з французами розірвали. І коли США вже вдалося налагодити контакт із Францією, то Австралію в Парижі все ще ігнорують. Ми намагалися домовитися про розмову з президентом Франції, та наразі такої можливості немає. Проте ми будемо терплячими, розуміємо їхнє розчарування. Це було дуже складним рішенням, і, звичайно, нам довелося змиритися з тим, що це не сподобається французькій стороні. Президент Макрон ще жодного разу ситуації не прокоментував. Через образу не прилетів і на Генасамблею ООН до Нью-Йорка. А минулого тижня Франція відкликала послів як із США, так і з Австралії. Домовленості країн вдарили не лише по Парижу, а й по всьому Європейському Союзу. Залучена до контракту мала бути й німецька промисловість. Демонстративно обурились і в Брюсселі. Там кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Марсохід «Персеверенс» розпочав пошуки місця для паркування. Усе, щоб перечекати мить, коли сонце блокує сигнали на Марс. У НАСА повідомили, проблем із пошуком такого місця не має бути. Нагадаю, апарат приземлився на Марс у лютому. Мета місії – проведення геологічних досліджень і пошук ознак життя на червоній планеті. Під час роботи марсоходу вдалося добути вже другий зразок марсіанського ґрунту. Кабани заполонили Рим. Тварини цілими сім'ями блукають вуличками на околицях міста. Як вони туди потрапили і що з ними робитимуть, розкаже Володимир Кулаков. Це одна з вуличок північної частини Рима, де безконтрольно розгулює ціла зграя диких кабанів. Вепри блукають усюди, проходять повз людей і дітей, тиняються біля шкіл і житлових будинків, а часом навіть пробираються до приватних ділянок. Місцеві жителі усе це активно фільмують. Водночас місцеві служби зазначають, тварини повністю урбанізовані, не бояться людей поруч і руху транспорту. Однак люди скаржаться, що це створює дискомфорт, бо ходити вулицями стало страшно. Я просто боюся. Такого аргументу вистачить? Це вже не вперше, коли я їх зустрічаю. Одного разу вийшла викинути сміття і зустріла вепра. Кинула пакет і втекла. Коли бачиш зграю з 15 кабанів, то, знаєте, стає трохи моторошно. Наприклад, я хвилююся за своїх дітей, які постійно ходять до школи самі. Останніми роками дикі кабани в Римі з'являються дедалі частіше, особливо на півночі столиці. Та міністр сільського господарства зазначає, насправді кількість вепрів зросла по всій країні. Їх можна побачити на вулицях не лише Рима, а й інших міст. І це надзвичайна ситуація.
Водночас для римлян кабани – проблема, яка бентежить їх уже тепер. А у владних кабінетах поки що ніяк не можуть дійти згоди. Як вирішити ситуацію? Мер міста Вірджинія Раджі навіть подала до суду на главу римського регіону через безконтрольну присутність кабанів у столиці. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на «Інтері».